Програма безкоштовного та пільгового зубопротезування населення Іршавського району фінансується за кошти районного, обласного бюджету та фонду Чорнобиля. Значить, у 2016 році по цій програмі з обласного бюджету нам було виділено 72 963 гривні, причому в 2015 році виділено було 29 807 гривень. Тобто ж у нас почти в три рази, майже в три рази більше, ніж у 2015-му. Лікар каже, люди залюбки використовують таке право. Для того, щоб скористатися пільговим зубопротезуванням, жителям району потрібно надати необхідні документи головному лікарю Іршавської стоматполіклініки та стати в чергу. Без черги приймають ветеранів Великої Вітчизняної війни та учасників АТО. По цій програмі ми маємо право надавати пільги таким категоріям населення. Це інваліди Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій Афганістана, Чехії, Угорщини. Ну, бойових дій в Чехії, Угорщині, вони також підпадають під дію цієї програми. Значить, у прошлому році також включили учасників антитерористичної операції. Також цю програму ми їх в прошлому році 9 чоловік пролікували і запротезували. Значить, пенсіонери, інваліди першої, другої, третьої групи. За минулий рік безкоштовно було відпротезовано близько 80 чоловік. Потребують зубопротезування 419 чоловік зараз у нас якби потребують зубопротезування. Ну, ми повинні зрозуміти, що це заявлені. Коли підходить черга, ми інколи дзвонимо, люди відмовляються. От вони написали заяву, вони не мають час чекати. Або захворіли, або ще щось. Якістю роботи лікарів пацієнти задоволені. Питання виникають тільки з приводу якості зубних протезів. Люди хочуть більш дороговартісні зубні протези в той час, коли лікарі мають право ставити тільки ті, які передбачені програмою. А в нас є закон, по якому у нас маловартісне зубопротезування, тобто ж ми не можемо ставити керамічні коронки, а зараз, якщо брати учасників АТО, то це ж всі молоді люди. Зросли і ціни на ортопедичні послуги. Ще один мінус – це те, що кошти виділяються тільки на зубні протези, але лікар не може поставити їх до того, як не пролікує пацієнта та не підготує ротову порожнину до відповідної процедури. Тож лікарі кажуть, добре було б, якби в рамках програми фінансувалося і лікування пацієнта, а зубні протези були набагато якіснішими, адже від цього залежить комфорт використання та здоров'я ротової порожнини людини.